Боїнг ошукав Пентагон. Оборонне відомство США виявило, що американська корпорація порушила військові контракти. Авіабудівник істотно завищив вартість своїх робіт. У результаті Пентагон переплатив 16 мільйонів 600 тисяч доларів. Йдеться про угоду від 2008 року на виробництво та капітальний ремонт десантно-транспортних вертольотів «Чинук». При складанні повітряних суден використовувалися вживані деталі, що було передбачено договором, але деякі старі запчастини оплачувались за ціною нових. Американська авіакомпанія звинувачення відкидає. Її керівництво заявило, контракт виконали сумлінно. Він передбачає поставку 180 вертольотів за 4,5 мільярди доларів.